Пане Олеже, як завжди, рада вас вітати. Продовжуємо нашу політичну розмову. На минулому тижні у вас був депутатський звіт. Що зроблено за 5 років? Ви звітували перед громадою міста Сум. Найголовніше і те, що зроблено, але і те, що ви, як народний депутат, змогли, можливо, змінити у законодавчому полі України, щоб якось змінити, покращити, вдосконалити роботу депутата. Добрий день. Насправді, політик має бути завжди підзвітний виборцям. Тим більше той політик, який був при владі, якому люди вже давали мандат довіри. Тому я вважаю своїм обов'язком прийти до людей і прозвітувати про те, що я робив у Верховній Раді трохи менше 5 років. Я працював у Комітеті з питань бюджету, я був учасником тих змін до бюджетного кодексу, які наповнили місцеві бюджети, так звана фінансова децентралізація. Я займався пошуком додаткових ресурсів для розвитку міста і в сферу освіти, медицини, житлово-комунального господарства. Я конкретно в цифрах прозвітував перед виборцями, перед сумчанами, скільки я написав законів, які закони були прийняті, які зміни внаслідок прийняття цих законів прийшли в наше місто, як вони торкнулись кожного мого виборця, кожного жителя міста Суми. Мені здається, зараз є певна маніпуляція і певна ілюзія, яку створюють виборцям, в тому числі жителям міста Суми, центральні телеканали. Переважно центральні телеканали, які намагаються їх переконати в тому, що нічого не змінилось абсолютно. А якщо що змінилось, то на гірше. То я тут абсолютно предметно розказав, як ми змінили життя сумчан. Та сама фінансова децентралізація, як вона наповнила бюджети, за рахунок чого. Як вдалося нам зробити так, щоб місцева влада тут мала додаткові можливості. І саме місцева влада відповідає за те, як ці додаткові бюджети, які з'явилися за останні 5 років, використовує. Бо часто люди апелюють до депутата Верховної Ради чи до президента. Але зараз це відповідальність місцевої влади, це їхні ресурси. Якщо говорити про каденцію Мінаєва, то в 2013 році в нього бюджет розвитку був 35 мільйонів гривень. Що таке бюджет розвитку? Це те, що влада могла вкласти не в заробітну плату, а в якийсь проєкт, в дороги, в автобуси. То зараз ми порахували десь приблизно 590 мільйонів гривень. По минулому року було таких можливостей вже в команди цього мера. Це якраз наслідок прийнятих нами законів. І я, як депутат Верховної Ради, працював в Комітеті з питань бюджету. Якраз ми розробляли цю реформу. Не просто було нам її довести до кінця, бо у нас були серйозні зовнішньополітичні виклики, пов'язані з піковими навантаженнями на зовнішній борг. У нас почались військові дії тоді, і нам прийшлося збільшувати військові видатки. Але ми не зупинилися і довели цю реформу фактично до кінця. Тепер вже можна на найближчі 5-10 років з точністю до плюс-мінус 50 мільйонів спланувати місцевий бюджет і за цей час поміняти оцю всю інфраструктуру, яка не мінялася всі 25 років незалежності. Що найголовніше, за рахунок чого зараз громади отримали міський бюджет понад 3 мільярди гривень, хоч половина з нього цієї суми соціальна, але все ж таки. Більше навіть соціальна. Але, по-перше, ми почали фінансувати делеговані повноваження. Ми почали фінансувати освітню субвенцію і медичну субвенцію. Раніше це було виключно з доходів місцевих бюджетів. Потім ми прийняли декілька законів, пов'язаних із збільшенням надходжень місцевих бюджетів. Наприклад, ми прийняли закон про дорожній фонд. Угу. В цей дорожній фонд складаються всі податки, пов'язані з продажем пального в Україні. І потім формульно між регіонами ділиться на місцеві дороги сума ця. Місто наше отримало в минулому році 45 мільйонів гривень, в цьому році 49 мільйонів гривень. Це додатково до тих коштів, які надходили на дороги з місцевого бюджету. Ми прийняли закон про рентні платежі, наприклад, і 5% ренти, а рента раніше вся йшла в державний бюджет. Від видобутку нафти і газу йде тепер в обласний бюджет. В обласний бюджет і бюджет територіальної громади, де ведеться видобуток нафти. Це те, за що завжди змагалися з Укрнафтою? Це деколи, всі наші голови місцевих адміністрацій їхали з протягнутою рукою в Укрнафту і просили дайте нам. Зараз нічого не треба просити, зараз ця норма діє автоматом. Тобто 5% ми знаємо, що з кожного кубометру газу, з кожної тонни нафту
копійка залишиться в місцевому бюджеті. І це вже назавжди. І це прийняли ми. Останніх 4 роки ми нарощуємо видобуток газу, і в нас є амбітна програма перейти взагалі на забезпечення газом власного виробництва. І, до речі, в цій програмі задіяні і наші машинобудівні підприємства, які виробляють це продукцію для того, щоб газовики, там, і труби бурільні, і компресорні машини. Тому я думаю, що цілком ймовірно, що ми колись вийдемо на газозабезпечення. Тим більше ми постійно за рахунок, знову ж таки, державної політики, так звані теплі кредити, кошти європейських інституцій, які йдуть. І в Сумах, до речі, така програма працює на утеплення, на заміну старих комунікацій. Вони якраз дають нам можливість зменшувати споживання газу. Ну, от все-таки Україна – парламентсько-президентська республіка, і роль парламенту надзвичайно важлива, і роль ефективного парламенту надзвичайно важлива. Все-таки липень чи жовтень будуть парламентські вибори? Попри те, що ми парламентсько-президентська країна, тут від Верховної Ради вже нічого не залежить. Бо указ про позачергові вибори прийняв президент, зараз цей указ розглядається в Конституційному суді. І рішення, як мені здається, буде не на користь президента. Це прикро, звичайно, що один з перших його указів буде фактично визнаний неконституційним. Але тут м'яч знову ж таки на його стороні. Він може його проігнорувати. Наприклад, Юлія Тимошенко йому прямо каже, давай проігноруємо цей указ і проведемо все одно вибори 21 числа. А може відмінити свій указ у зв'язку з його неконституційністю. Бо ми тут не можемо нічого зробити, не можемо прийняти будь-яке рішення. Тому ми, як законослухняні громадяни, йдемо, виконуємо указ президента, йдемо на вибори, подивимося, що з того буде. Але якщо вибори відмінять, то постане логічне питання. Хто буде компенсувати втрати бюджету? Бо Центральна виборча комісія вже щоденно несе планові видатки, бо, слава Богу, кошти є, ми запланували їх, бо в цьому році були чергові вибори, які були сплановані на жовтень, на кінець жовтня цього року. Зараз, очевидно, нам треба буде понести якісь витрати, пов'язані із позачерговими виборами, і потім в жовтні десь брати кошти для того, щоб провести чергові вибори. Ну, це нерозумно, як на мене, і цього можна було уникнути, але ну, президенту дуже хотілося нас змінити на когось. І я не знаю, не думаю, що це була добра затея для того, щоб так спішити. І це приведе до перевитрати бюджетних коштів фактично. І за це хтось має відповідати, зрештою. Ну, якщо ми говоримо про Верховну Раду, то дуже важливе питання і правила гри, да? Нові виборчі правила. Все-таки коаліційна угода передбачала зміну виборчого законодавства, цього не відбулося. І сьогодні от все-таки яка модель нам важливіша? І це я пропрацював в мажоритарному окрузі. Тут була половина моєї роботи фактично в Сумах, але я завжди був противником мажоритарної системи. Бо в багатьох випадках мажоритарники просто скупляли голоса виборців. Я не купляв ніколи, я завжди йшов до людей ножками, зустрічався з ними, говорив про їхні проблеми, отримував від них накази, щось мені вдалося вирішити. Але багато хто засіває гречкою. Да? Там, про це постійно показують по телевізору. Це десь постійно спливає в соцмережах. Тому я зараз вважаю, що нам треба змінити і перейти на відкриті списки. І парламент дуже багато зробив в тому, щоб такі виборчі списки прийняти і такий виборчий кодекс прийняти. Бо у нас вже в першому читанні прийнятий закон. І зараз фактично парламент знаходиться в режимі, оцей тиждень буде пленарним. І в парламенті будуть весь тиждень обговорювати саме цей закон про відкриті партійні списки, і буде фінальне голосування. Там, правда, 4700 поправок, досить багато. Тому я все-таки плекаю надію, що ми, як і в першому, так і в другому читанні, зможемо прийняти цей важливий закон. І чергові вибори, чергові підкреслюю, якщо Конституційний суд все-таки скасує указ, ну не скасує, а вкаже на неконституційність указу президента Зеленського, то ми чергові вибори проведемо саме по відкритим спискам. До 25 червня є можливість людям, які йдуть по мажоритарних округах, подавати свої документи до ЦВК і реєструватися на вибори. От колись до мене на особистий прийом приходить жінка. Я постійно провожу особистий прийом. Це, як правило, 20-30 людей. У мене на це йде ну, мінімум півдня. І от заходить до мене жінка на особистий прийом і говорить, я просто прийшла подивитися на ваші очі і спитати вас, як ви могли таке з країною зробити? Я говорю, що? Ну, вона про тарифи, про корупцію. Ну,
розказала мені. Да? Я от їй кажу, давайте так, от, давайте поговоримо про тарифи. Давайте поговоримо про те, як ми раніше з бюджету, з вашого кармана, дотували тарифи. В тому числі для тих, хто живе в великих будинках. Ну, умовно кажучи, да? Якщо дотувався тариф і на електроенергію, і на газопостачання, хто такої дотації більше отримав? Той, хто живе в Хрущовці, чи той, хто живе десь в Ганновці, в великому будинку на 300 квадратів? Ну, це, по-моєму, абсолютно очевидна відповідь. Дотували багатих. Зараз ми позбавилися цих дотацій тарифів, ввели систему житлово-комунальних субсидій, але це таке. Ми з нею говорили. Я її переконував, що ми десь щось зробили правильно, десь щось неправильно. І в кінці розмови вона каже, ну, ви знаєте, ну, ви праві. От ви мене багато в чому переконали. Тільки я ж як включу телевізор, ну, там же зовсім інше показують. Кажу, а що ви, які ви телеканали дивитесь? Ну які? Ті, що і всі, NewsOne і 112. Тобто вона дивиться два телеканали постійно, які належать фактично Путіну через його кума Медведчука, да? Який формує абсолютно тотальний негатив до всього. І в неї ці два телеканали складають картину того, що відбувається в державі. Очевидно, що це маніпуляція, що картина ця не відповідає дійсності. Але таких людей дуже багато. Але дуже часто така от точка зору, вона спотворює реальність. Говорить не те, що насправді є, а те, що вигідно тому чи іншому власнику телеканалів. І тому я от в своїй виборчій кампанії, я от її прохожу ножками. Я спілкуюся з людьми, переконую, готовий завжди їх слухати. Люди негативно відносяться, і до моєї роботи в тому числі. Але коли з людьми говориш, от іншого рецепту немає. Скільки б ти не зняв рекламних роліків, скільки б ти не поклеїв бігбордів чи не роздав листівок, нічого не замінює живого спілкування з виборцями. І під час живого спілкування, от face-to-face, ти можеш відповідати на питання людей і можеш перед ними говорити, відстоювати свою точку зору. І багато кого вдається переконати в тому, що те, що показують по телевізору, не зовсім не відповідає дійсності. Для того, щоб ну, об'єктивна картина була у кожної людини, хоча б треба різні телеканали дивитися, які мають різну там, які належать різним олігархам. Да? Або це суспільне мовлення, яке ми там реформували, яке взагалі не. Ну, де олігархи не впливають на їхню точку зору, а там тільки журналістські стандарти працюють. Тому, як на мене, це важливо, от таке живе спілкування для того, щоб людей переконати в тому, щоб вони мають своєю головою зробити вибір свій на виборах, а не їм по телевізору про цей вибір підкажуть. Сьогодні звільнені голови адміністрації по всій країні, тимчасово виконувачі обов'язків призначення. Взагалі, як тут ситуація? Насправді мене більше тривожить економічна ситуація, бо економічна ситуація напряму пов'язана з перспективами нашого міста. Бо якщо є економіка, є робочі місця, є замовлення у наших підприємств, які тут працюють, тоді є доходи місцевих бюджетів, тоді місцевої громади є за що розвивати місто. І це для мене питання номер один, от саме наповнення дохідної частини. Я вже вам говорив, як ми працювали по її наповненню. А суспільна політична ситуація, вона стабільна, прогнозована. Всі чомусь вважають, що будуть якісь швидкі зміни в керівництві там, регіону. Я думаю, що не буде швидких змін, бо допоки не буде нового уряду, якщо вибори не відбудуться, а будуть чергові вибори, то це десь от під Новий рік у нас буде тільки новий уряд. А там бюджетний процес? Ні, бюджетний процес ми пройдемо. Тут немає нічого складного. Ми перейшли зараз на бюджетне планування трирічне, і у нас уже 15 вересня уряд зобов'язаний подати проєкт бюджету в першому читанні. Він це зробить обов'язково. Тому тут, кого не вибори, я сподіваюся, що різких змін у цьому не буде. А от стосовно місцевої влади, то я думаю, що якщо вибори будуть чергові, то це десь ми побачимо нове керівництво області десь ближче до, там, до лютого місяця, не раніше. Ну і все-таки, коли йдете до ЦВК подавати документи, і який буде головний меседж вашої виборчої кампанії цьогорічної до Верховної Ради? Ну, головний мій меседж – це працюю для сумчан. Да, от я прозвітував під цим гаслом, я довів сумчанам, що я справді працював, а не десь байдикував. Я показав все, що я зробив. Щось я не зробив, звичайно. От очевидно, що мої опоненти згадають мені те, що я не зробив. У нас святих там, депутатів Верховної Ради, звичайно, нема і не буде після виборів, на жаль. От. Тому от працюю для сумчан. Моя конкретна робота на благо міста і мого виборчого округу – це якраз те, з чим я піду на вибори. Прозвітую про те, що зроблено, і буду говорити про те,
що я хочу зробити в наступній каденції. От у мене є чіткий план, що мені там робити, як мені відстоювати бюджетну децентралізацію, як далі розвивати місто, як наповнювати місто коштами державного бюджету, там понад плановими, тому що у нас серйозні втрати від бюджетоутворюючих підприємств внаслідок агресії Російської Федерації, економічних санкцій, які застосувала Російська Федерація. От я знаю, як нам зараз пройти наступні там 5-10 років для того, щоб тут не було провала такого бюджетного, для того, щоб нам було за що утримувати наші заклади освітні, лікарняні, за що нам там купляти новий транспорт, за що нам перекласти повністю дороги, зношені комунікації. От у мене є бачення цього процесу. То я 20 червня планую в останній день здати документи, десь до 25 мене зареєструють, і тоді вже буду говорити про свою передвиборчу програму. І ви її всі побачите, і буду говорити, яким чином я цю передвиборчу програму буду реалізовувати. Дякую, пане Олеже, за цікаву розмову. Дякую. І успіхів. Дякую.